Привіт усім одинадцятикласникам та одинадцятикласницям! Сьогодні, на уроці української літератури, ми з вами ознайомимося із творчістю митців шістдесятників Дмитром Павличком та Іваном Дречем. Почнімо з Дмитра Павличка, українського поета, перекладача, літературного критика, громадсько політичного діяча, героя митця, народженого для політичного руху шістдесятництва, одного із лідерів української культури. Тематичний спектр його лірики сягає космічних масштабів. Дмитро Васильович постійно звертається до проблем життя і смерті, творчості та простої людської душі, духовності і бездуховності, родини та народу, праці, любові, ненависті, душевної краси, зрілості, повноти життя. Проте завжди наріжним каменем поетичного світу митця є уявлення про людину як про найвище божественне творіння. Творчість Дмитра Павличка яскрава і багатогранна, ось уже сімдесятиліть активно впливає на літературний процес в українській історії і багато в чому визначаючи його рівень і характерні прикмети: філософізм, метафоричність. Роблять е, павличкове слово популярним і посеред е, зарубіжних читачів. Митець досконало володіє всіма поетичними жанрами від ліричного вірша, сонета до поеми в усіх її жанрових різновидах. Авторові підвладна вся шкала людських переживань та емоцій, усі градації радості, сміху, смутку, печалі, любові. Перед... Аналізом поезії Дмитра Павличка, попрошу вас уявити собі такі асоціації, які виникають, коли ви чуєте два кольори: чорний і червоний. Уявили? Упевнений, що більшість з вас уявила асоціації, які подібні моїм. Червоний це кохання, радість, щастя, любов, чорний горе, смуток, журба, печаль. Того не усвідомлюючи. Ми з вами однаково можемо сприймати народне, адже воно не є відокремленим, воно написане для нас. 29 лютого 1964 року Павло Дмитро Павличко, перепрошую, написав вірш Два кольори за жанром пісню, що у народній пам'яті завжди стоїть поряд із піснею Малишка про рушник. Це не випадковість, адже що рушник, що вишита мамина сорочка, це вічні образи українського народу. Вони навіки закріплені у національній свідомості, присутні в текстах народної творчості і в текстах обох авторів. Ці обидві пісні ліричні за своїм образним та інтонаційним строєм. Вишита червоними та чорними нитками сорочка уособлює долю юнака. Яка е, очікує попереду у майбутньому? А це е, обов'язково будуть переплітатися сумні і радісні стежки: любов і журба, розлука, е, сумні дороги, радісні. Війну лавоч сивина, та я нічого не везу додому, Лиз горточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Вірш Два кольори це філософсько-ліричне осмислення людської долі, зітканої із контрастів. Ці контрасти Дмитро Павличко передав через два кольори: чорний, що символізує знак туги, журби, та червоний, який означає кохання. Два кольори це дві тривоги, дві символічні струни душі. Вони з'єднують в одному візерунку пам'ять поколінь. Пам'ять батьків та пам'ять сучасного покоління, тобто дітей, пам'ять про сучасне і про майбутнє. Вони як живі джерела, що передають від покоління до покоління скарби й багатства пам'яті свого народу, єднають людину з рідною землею. Монолог ліричного героя у цьому творі сповнений неспішності та задушевності. У житті все ж відбулося, він повернувся. До своїх джерел до батьківського дому. Ліричний герой у цьому вірші спізнав усі грані людського буття, але отший дім вабить його. Адже саме тут, від батьків, він перейняв любов до рідної землі і до людей. Ці уроки, якби не водило в безвісті життя, допомогли ліричному героєві пройти життєвий шлях гідно. Оберегом для нього була материнська сорочка. У вірші Символізує любов і турботу, духовний зв'язок матері з сином, а ширше людини з батьківщиною. І е, неодмінно потрібно звернути увагу на тропи: незнані шляхи, сумні і радісні дороги, війнула в очі сивина, водило в безвісті життя, що надає цьому віршу інтимності та задушевності. Тепер перейдемо до е, топ-7 цікавих фактів із е, історії цієї пісні. Перше. вона була написана буквально за півгодини на якомусь нудному зібранні, де було, е, була зустріч Паркому, і там Василь, е, Дмитро Павличко, написав за півгодини цей текст. Пізніше він поїхав зі своїм другом композитором до будинку творчості і там уже створили музику. Другий факт: пісню два кольори у радянські часи називали тюремною. Третій музична тема пісні і сама пісня звучать у короткометражному фільмі Київські мелодії та документальному фільмі Чорнобиль, два кольори. Документальний фільм, четвертий факт, присвячений пісні два кольори із циклу про історії написання десяти найвідоміших українських пісень, є в історії нашого кіно. Ви з ним можете ознайомитися у мережі. П'ятий факт нового сенсу твір набуває після подій на сході України з аранжуванням тексту гуртом кому вниз. Шостий пісня перекладена на багато іноземних мов. Зокрема, англійську, японську, е іспанську, французьку та інші. І останній сьомий факт: 21 травня 2015 року до дня вишиванки: 350 працівників у Тернопільській обласній державній адміністрації та Тернопільській обласній раді встановили своєрідний е рекорд. Вони зробили фото, на якому е засвідчується те, що вони в вишиванках, і одночасно виконують пісню Два кольори. Також далі варто розглянути унікальну збірку Таємниця твого обличчя Дмитра Павличка, яку було видано двічі: перше, це в 1974 році, та вдруге у 1979 році. Це книжка інтимної і водночас філософської лірики. І чи не вперше в історії української літератури автор е, намагається продемонструвати нам сцени найпотаємніших взаємин між чоловіком та жінкою? Чи раніше е, в історії літератури вважалося забороненим? Ця збірка просто є гімном любові, як високому людському почуттю. Любові до жінки, любові до землі, любові до батьківщини, любові до матері. Розглянемо більш детальніше вірш із цієї збірки. Я стужився, мила за тобою. Це перлина інтимної лірики Дмитра Павличка. Вона містить елементи пейзажу, її мотив оспівування сили кохання, що дає поштовх до творчості. Провідний настрій цієї поезії це смуток ліричного героя за своєю коханою, з якою їх, на жаль, розвела доля. Система образів твору будується на основі фольклорного матеріалу, зокрема паралелізму. Герой і героїня є Явір та Яворина. Вже перший рядок першої строфи я стужився» відтворює переживання ліричного героя. Почуття туги. В нього настільки сильне, що пробуджує до дії надзвичайні таємні чарівні сили, що призводить до метаморфози, перетворення ліричного героя на явір. У такий спосіб автор розширює рамки страждання від окремого я до безмежного світу природи, частиною якого є сам явір. Аби додати драматизму е до змісту цього твору, у другій строфі Дмитро Павличко. Вдається до прийому контрасту. Радощі весни тільки підсилюють усю глибину страждання ліричного героя. Вони допомагають відтворити це переживання. І, е зокрема, ще допомагають тут інші тропи, як порівняння, наприклад, печаль як небеса. І е метонімія згорає на росі сльоза. А вже мертвий зимовий пейзаж у наступній строфі підкреслює безнадію ліричного героя. Який може бачити кохану лише у вісні. Розгорнута метафора в останній строфі перетворення явора на скрипку, яка розповідатиме про печаль ліричного героя, натякає, що тільки переживання вдихає силу в художній твір і може породжувати справжнє мистецтво. Найбільше смислове навантаження падає саме на цей останній рядок. Символ скрипка остаточно розкриває мотив. Всього твору. Скрипка є символом краси тужливої мелодії, краси рукотворної, уможливленої людською творчістю. Чий ширше просто краса може бути людини, але саме краса народжена виграна шляхетним почуттям кохання, хай навіть нещасливого. Також інверсія ще раз виділяє серцевинний символ твору. До речі, останній рядок є е, чітко лаконічною і водночас логічною крапкою, цілком вичерпує тему. Після нього не можна додати до сказаного більше нічого. Олесь Гончар свого часу е, назвав Дмитра Павличка мислителем, достойним продовжувачем Івана Франка каменярем нової доби. Художнику немає скутих норм. Він норма сам. Він норма у своєму стилі. Наголошував ще один митець шістдесятник, експериментатор Іван Федорович Драч серед сузір'я українських поетів другої половини ХХ століття навряд чи знайдеться митець, якого б супроводжувала така несамовита жага бунту та творчого пошуку і оновлення як новатора поетичного слова митця драча на кожному повороті життєвої та літературної долі митець намагається прагнути і прагне бути суголосним серцебиттю свого народу, щоразу прозріваючи і сягаючи суті власних учинків і розмислів, тяжів до експериментаторства не заради самого оновлення, а заради пошуку. Заради пізнання джерельних глибин поетичного слова, українського поетичного слова. Вічний бунтівник у політиці, у художній творчості Іван Драч назавжди залишиться у історії української літератури. Його діапазон творчості широчезний. Він не лише український сонячний поет, як його називали після виходу першої збірки соняшник, він в ураган узутий поет, він автор низки біографій українських митців, він кінематограф, активний учасник і організатор літературного процесу в Україні, перекладач, громадський діяч, герой України. Коли на початку 60-х років. Пробилися і закликотіли гейзери творчості Івана Федоровича, декому видались вони занадто гарячими для студенного, млявого, провінційного мислення вірші новобранця поезії справді були окропом. Митець не війшов, він, як так специфічно можна сказати, увірвався зі своїм соняшником в художній поетичний світ із запитаннями: Навіщо я? Куди моя дорога? І чи моя тривога приросла, От сивої печалі козирога в глибке болото рідного села? На ці запитання е, Іван Драч постійно шукав відповіді. Він намагався постійно осмислити усю сутність людського буття, від космосу до мікрокосмосу людської душі. І е, перш за все, поезія Івана Драча є поезією поставлених проблем, поезією запитань. А не відповідей. Це поезія, яка надає спробу докричатися до зір, достукатися до кожної людини. Іван Драч протягом всього свого життєвого та творчого шляху шукав вихід. Йому здавалося, що він його знаходить. Потім він е розумів, що це щось не те, і починав сумніватися, починав продовжувати пошуки далі. Знову шукав, знову сумнівався, і так все відбувалося від початку і до останніх його днів. Він намагався зафіксувати все живе життя у кожному своєму слові. Перейдемо до топ-п'яти фактів про Івана Драча, які пов'язані із його політичною діяльністю та нагородами. Зокрема, перший цікавий факт, який не всім відомий, на жаль, це те, що Іван Федорович ставав тричі членом українського парламенту у 1990 році, у 1998 та 2002 роках. Другий факт: за життя поет отримав низку нагород за свою творчість. Це такі премії, як державна премія імені Тараса Шевченка, Державна премія Радянського Союзу. Тричі він отримував. Орден князя Ярослава Мудрого різних ступенів. Третій факт поет 19 серпня 2006 року отримав звання Герой України з врученням ордена держави за самовіддане служіння українському народові, втілене у поетичному слові, та відстоювання ідеалів свободи і демократії. Четверте. Крім того, Іван Драч також має відзнаки президента України. Зокрема, ювілейну медаль 20 років незалежності України та ювілейну медаль 25 років незалежності України. І останній факт: це у 2018 році відбулося його номінували разом із Ліною Костенко та Павлом Тичиною на Нобелівську премію з літератури 1967 року. Перша збірка Івана Федоровича Соняшник 1962 року, прикметна циклу баладам та етюдам. Поет реформував тут своєрідний фольклорний жанр балади. Він відкинув традиційні елементи легендарно історичних, героїчних, фантастичних балад, відкинув атрибути її, але залишив для себе ліроепічну структуру. І напружений сюжет. Іван Драч, по суті, приземлює сюжети своїх балад, проте виявляє здатність у буденному бачити незвичне та поетичне. Літературознавець Микола Ткачук свого часу зазначив уже початок балади незвичний: соняшник це невід'ємний атрибут українського пейзажу і національного світовідчуття українців. Він зазнає метаморфоз. Соняшник у баладі то хлопець. Поет майстерно застосовує фольклорний мотив перевтілення, коли дівчина стає туполею юнак явором. Цей хлопець бігає на випередки, рве груші гнилиці, купається коло млина, стріляє горобців із рогатки. Одного разу купаючись, він бачить сонце. Дядька у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді. Соняшник просить сонце покатати його на рамі. Автор так пояснює ці алегоричні образи: поезія Сонце моє оранжеве, що миті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Тобто людина, уперше зустрівшись із мистецтвом, замирає перед його величчю і сама стає її створцем. Напевно, читаючи поезію Івана Драча, у багатьох може виникнути думка. І питання, а де ж власне поезія? Адже тут немає звичних рим, строф, тут немає розміру. І це правда. Потрібно зазначити, що Іван Драч вдало експериментує у версифікації. Баладу написано непопулярним на той час верлібром, нерівноскладним і нерівно наголошеним віршем, який нагадує розмовну мову. Верлібр це один із жанрів. У яких яскраво себе проявляє митець. Отож, якщо будете мати час вільний після складання ЗНО та іспитів, можете розширити свої знання, почитати про Верлібер і потім, звісно, ознайомитися більш детальніше з іншими баладами та іншими поезіями Івана Драча. І я впевнений, що ви не пожалкуєте, адже опинитеся в його незвичному, казковому та чарівному світі? Наступний. Вірш. Хоча ще потрібно сказати трішки про цей баладу про соняшник. Можна додати, що вона є своєрідною мистецькою візитівкою Івана Драча і є його поетичним кредо. У ній поет постає перед читачем як новатор. Він прагне модернізувати традиційний фольклорний жанр, і це йому вдається дуже добре. Оригінальність цього твору свого часу відзначав Павло Тичина. Цей твір цікавий. По-перше, тема обдарованості і таланту подана цілком по-новому. По-друге, розв'язання теми цілком своє, а не традиційне, що дуже тішить. Модерність балади про соняшник Івана Драча на рівні форми виявляється ще й в тому, що твір не має розлогого сюжету, трагічної розв'язки, як це притаманно баладам із фольклору. Композиційно вона складається з оповіді про хлопчика та узагальнення висновку. Образ сонця тут зображається у традиційному міфологічному образі Дажбога. Красиве, засмагле сонце в золотих переливах кучерів. І обов'язковий атрибут Дажбога це колісниця, на якій він об'їжджає небо. В Івана Драча це трансформується у звичайний велосипед. Таким поєднанням реалістичних деталей із їхнім незвичним метафоричним наповненням Іван Драч створює ефект віддаленої асоціативності, яка має справити особливий вияв на читача. Епізод зустрічі хлопчика із сонцем, яка символізує життя та високе духовне начало, у баладі є кульмінаційним. У ньому відтворено своєрідний катарсис героя. Саме ця мить змінює все його подальше існування. Ефект здивування викликає в читача парадоксальність зображення хлопчика як соняха. Цей образ надбуває в баладі символічного значення. Як соняшник повертається до сонця, так само поет має налаштовувати струни своєї душі на високе, тіленням якого є перш за все мистецтво, адже воно основа духовного життя людини. І тут водночас образ хлопчика-соняшника уособлює два начала справжнього митця. Він закорінений у національні джерела, рідну землю, український народ з одного боку і підноситься у височінь духовну з іншого. А що взагалі е, може значити соняшник для життя та творчості Івана Драча? Давайте подумаємо. От, готуючись до уроку, я розглядав його детальну біографію, переглядав збірки, заголовки його балад, поем, творів, і дійшов висновку, що образ соняшника, взагалі і сонця, і подібних слів Лексем є дуже помітним. Це, зокрема, можна назвати такі збірки, як соняшник, його перша збірка. Потім поема у сонці», сонячний етюд», книжка сонячний фенікс, Збірка Сонця моє, Храм Сонця, балада про соняшник і так далі. І оце мені дає поштовх стверджувати про те, що сонце у Івана Драча є осердям, символом природного і духовного життя. Тож, Зараз пропоную кожному і кожній створити цей символ собі на згадку для того, щоб запам'ятати про центральний образ творчості Івана Драча. Намалюйте будь-де собі сонце із промінчиками, і на кожному промінці напишіть собі побажання на цю весну. Я впевнений, що воно неодмінно збудеться. Поки ви творите, послухайте маленький вірш, який було написано за мотивами балади про соняшник Івана Дреча. Соняшник хлопчик смаглявий, тіло шорстке він мав, що відливало зеленим, бігав і груші рвав, ще полюбляв купатись, і засмагав на піску, і в небо задивлятись, і на бурхливу ріку, а потім підняв очі вгору і раптом застиг на мить. Бо він побачив сонце і без нього не зміг вже жити. Так в душу поезія лине. І сонцем так світить нам. Запам'ятай, людино, поезія сонця, храм. Так, я сподіваюся, ви вже створили своє сонечко, відкладіть його і розгляньте, будь ласка, домашнє завдання. Вам потрібно опрацювати біографію. Дмитра Павличка, Івана Драча, також проаналізувати розглянуті сьогодні поезії, заповнити паспорт до кожного твору у своєму робочому зошиті, вивчити на пам'ять будь-який вірш, який вам сподобається із творчості драча та Дмитра Павличка, за QR-кодом або посиланням, яке ви бачите на дошці, пройти онлайн-тест. Прослухати записи пісенних поезій Дмитра Павличка, це вже за бажанням, переглянути документальний фільм про митців теж за бажанням, та намалювати свого соняшника. На цьому все. Дякую. До нових зустрічей.